Вітаємо усіх глядачів. Знову дача. Сьогодні у відео розповімо про те, як які рослини пережили зиму, а також про незвичайну лопату. Плануємо сьогодні плідно попрацювати, і Джекі, мабуть, теж. Джекі, що сталося? Що таке? По дорозі на дачу заїхали в садовий центр. Як справжні садові наркомани придбали 2 саджанці. От тепер треба думати, куди їх садити. Замочили в укорінювач. Підемо шукати місце і будемо копати ямки. І так про рослини. Низькорослі ягідні культури, такі як черниця, брусниця, журавлина, перезимували без проблем, бо були повністю вкриті снігом. Лохина та жимолость теж перенесли заморозки добре. На зиму ми їх не вкриваємо, а лише мульчуємо навколо стовбурів, щоб прикрити коріння. Ірга, як завжди, порадувала нас гарним цвітом весною. Що стосується ожини, вона в нас ремонтантна, сорту Prime Young, і восени вона була вирізана під корінь. А от із малиною я поекспериментував. У мене була малина звичайна, no name, і також я придбав Валентину. Це ремонтантний сорт. З ремонтантним все зрозуміло, я його теж зрізав на зиму. А звичайну частину я обгорнув агроволокном, а частину ні. І що можу сказати зараз? А зараз пагони розвиваються однаково, взагалі ніякої різниці. Чорна смородина та агрус теж впевнено стартанули весною. Взимку шар снігу вкривав їх десь на половину висоти, тому вони були захищені. Цей абрикос був посаджений восени і, як бачите, вижили лише нижні бруньки, ті, які були під снігом. Хоча саджанець я намагався захистити, але нічого, будемо відрощувати по-новому із нижніх бруньок. Сливка теж посаджена перед зимою, але результат набагато кращий. Це в нас замотані як мумія груші.
Висаджувались вони в минулою весною ще. А ось фундуки. Я не захищав їх, і вони теж нормально перенесли морози. Гібрид шедевр в нас ще з 2021 року і ще не плодоносив. Планував його весною прибрати, тому навіть не вкривав. Але на диво він перезимував і так рясно зацвів, що є надія. Персики вижили майже всі. Саме цей малюк виріс із кісточки, якраз на цьому самому місці в минулому році. І зараз бореться за життя. Всі персики вкривались на зиму в декілька шарів. А ось тут експеримент. А саме спроба обдурити систему. Я намагався за 1 рік закласти гілки першого та другого порядку. Поки що спостерігаю. Ось ще один експеримент. Літній метод щеплення зеленим на зелене. Використовував спосіб покращеного копулювання. Живці прижилися добре і швидко дали молоді пагони. Але зиму жодна гілка не пережила. Мабуть, вони просто не встигли набрати сили і підготуватись до морозів. І так висновок. Багато що залежить від сорту, але також важливо садівникам допомагати рослинам в екстремальних погодних умовах. У кожного садівника і городника, мабуть, є багато різних лопат, починаючи ось із звичайної, вузенької, прямокутної, алюмінієвої легенької. А чи хтось бачив ось таку лопату? Що ж це за така чудернацька лопата? Я її надивив в інтернеті досить давно. Вона мене зацікавила. Виробник, мабуть, і винахідник в інтернеті показав, як її зручно працювати. І воно мені настільки сподобалося, що я вирішив повторити. У нього була схема оцієї металічної частини. Звісно, що її треба було зігнути, підігнати під древко. Але сама схема, в принципі, була точна. Тобто все підійшло, все добре працювало. Як вона працює? Заганяємо штик лопати, чуть приподняли і ногою нажали. Загнали, нажали. Загнали, нажали. Мінус її в тому, що вона нестабільна. Під дією ваги самої лопати вона вирівнюється. Тобто, якщо тримати її під кутом, то навіть можна трішечки її побити грудки. Але, як бачите, це треба мати навики. І без навиків цією лопатою не попрацюєш. Чи потрібно набувати ці навики, чи простіше працювати звичайною лопатою? Скажу, для мене простою звичайною лопатою працювати краще. Звичніше. Цю лопату я виготовив виключно із цікавості. Вона незвичайна, і наскільки зручно її працювати, можна знати лише коли сам попрацюєш. Тому що, як правило, всі знають, що на відео все так легко, все так просто, все так зручно. А як воно насправді, не спробуєш, знати не будеш. Тому що треба все рівно інструмент під кожного свій. В даному випадку ця лопата – це як спроба зробити із одного із самих примітивних інструментів щось більш технологічне. Розгрузити руки, за рахунок своєї специфіки, сказати, що вона стала зручніша, я не можу. Принаймні, такий винахід є. І, можливо, навіть комусь ця лопата буде і цікава. Ще важливо сказати, що ця лопата може використовуватись лише для перекопування. Викопати її яму в такому вигляді, як зараз вона є, фактично неможливо.
Якщо зафіксувати оцей елемент хомутом чи закрутити, да, це буде звичайна лопата, але і весь шарм її тоді втрачається. Тому після зйомки ця лопата піде знову на горище на дуже-дуже довгий час. Поки хтось колись не розкопає її і, можливо, скаже, вау, яка штука. Попробує, може комусь і сподобається, може ні. Але то, що вона незвичайна, специфічна, це факт. Експериментуйте, пробуйте, можливо, у когось вийде зробити ще щось цікавіше. І насправді воно буде зручне і доступне. Ну що, а тепер беремо звичайну лопату і готуємо посадкову яму для нашого нектарина. Ось десь ось тут. Дивіться, які хрущі вродили в цьому році. Ну просто прелість. Красота. Ось викопали таку ямку. Зараз додамо туди компосту, трошки добрив і будемо садити. Так, прольємо зараз гарненько водою. Зверху присипаємо звичайним ґрунтом. Для того, щоб коріння йшло всередину глибше, шукало більш поживні речовини саме в глибині. Тому що чим глибше коріння йде, тим більше шансів, що воно буде нормально розвиватись, тому що там більше вологі. Наш нектаринчик. По периметру додамо трошки добрива. Заглушимо вічка. Ті бруньки, які у нас внизу. На висоті приблизно
40-50 см. І що ми бачимо? От у нас одна брунічка є жива, гарна, друга брунічка. І далі вище ось ідуть. Тому ми залишимо як мінімум 3 штучки. І ось так звішимо. Замазали садовою замазкою зрізи. Все, хай росте і радує. Аналогічно посадили грушу. Удобрили, підлили. Єдине, що треба ще зафіксувати її трошки. Все. Завершується сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бережіть себе та своїх близьких.